Sláva Isusu Hristu. Сьогоднішній цей святковий день, маючи цю можливість бути у вас в зібранні, святкувати разом з вами, то і маючи цю нагоду, хочу вас привітати. Христос народився. Бо йому тільки одному належить слава. І сьогодні нам браття співали, що це не просто свято, це народження, це спасіння, це життя. І як добре, що він до нас явився як спасінням, як життям, як велика милість його. І від його божественної сили, написано, даровано нам все потрібне для житті і благочестя. Тобто завершилася велика операція над землею або над нами людьми для того, щоб ми мали спасіння через Ісуса Христа. І тому я читаю тексти писання Євангелія Луки, перше із них, з другого розділу. Я думаю, що воно у вас було прочитано сьогодні, але зачитаю повторно, якщо це було. «Вдруг пристав їм ангел Господень, і слава Господня осіяла їх, і убоялись страхом великим. І сказав їм ангел, «Не бойтесь, я возвіщаю вам велику радость, яка буде всім людям, ібо нині родився вам в городі Давидовому Спаситель, котрий є Христос Господь». І читаю інший текст з Євангелія Іоанна, 17 розділ, 24 вірш. «Отче, котрих ти дав мені, хочу, щоб там, де я і вони були зі мною, да видят славу мою, котрою ти дав мені, потому що возлюбив мене прежде основання міра». Це вже була молитва Ісуса Христа. Що тих, котрих ти дав мені, я молю тебе, щоб вони бачили славу, ту, яку ти дав для мене. Чому це було так важливо? І чому це було потрібно? Про що молив Ісус у свого Отця? Я прошу тебе, щоб вони бачили славу. Я зачитував перший текст, і браття повторювались, говорили про це сьогодні, що явився ангел Господній, звіщав велику радість. І коли вони побачили ту славу, яка явилася для них, налякалися страхом великим. Славу Господню, або славу, коли ангели, численне воїнство, ангельське небесне, яке там було над ними, то написано, налякалися страхом великим. І вже Ісус, вже зачитав це інший текст, просить, «Отче, я прошу тебе, щоб тих, котрих ти дав мені, в попередніх там словах, яких я ще не зачитував, тих, котрих ти дав мені, яким я відкрив твоє слово, які повірили, які прийняли і які зрозуміли, що ти мене послав. Я про них прошу тебе, Отче, щоб вони бачили твою славу». Ви знаєте, досить серйозне питання стоїть в даних текстах, що для тих, які повірили, які впізнали, які зрозуміли і які довірилися, щоб вони бачили славу. Це навіть не для інших якихось людей просто, а це для тих, які повірили, щоб бачили славу Господню. Дивлячись через тексти писання, там, де являлася слава Господня, то приходив і страх Божий. Страх Божий на людей приходив. Коли гора диміла, курилась, то казали люди, «Мойсей, хай з тобою Бог говорить, ми вже тебе будемо слухати». Страх прийшов. І коли в наших собраннях, коли чуємо таку надзвичайну присутність сили Божої, святості Божої, теж в нас страх приходить. Ми міняємося, характер наш міняється, відносини міняються, бо слава Божа являється, сила Божа являється, і ми мусимо орієнтуватись на Божу справедливість або на Божі істини. Маємо орієнтуватися. І вбачаючи Божу славу, смирається наше серце, дух наш смирається, і вже так не хочеться нічого, не лишнього думати навіть, не про те, що навіть говорити. Но навпаки, коли буває, людина втрачає Божий страх або не бачить Божої слави,
Недовольство в його повне життя. Розум зовсім десь повріжений умом люди бувають. Бо як не бачать Божої слави. Вони не мають миру в своєму серці. Про Христа написано, що Він є мир наш. І коли людина втрачає Божий мир, втрачає святість, не бачить слави Божої, вона далеко відходить від Бога і часто собі дозволяє робити всякі гнусності, гріх і непотребства. І тому Ісус молить у свого Отця: «Отче, тих, котрих Ти дав мені, яким я відкрив Твоє Слово». І сказав про себе: «Я є світло, хто буде іти за мною, в темряві ходити не буде». І коли, оскільки Він своє ім'я, каже: «Я Твоє ім'я відкрив людям, і вони це зрозуміли, то я прошу Тебе збережити їх». Про що я хотів би сьогодні, брати і сестри, говорити в нашому зібранні? Щось аналогічне того часу, що було з тими людьми при житті Ісуса Христа, бо Він явився і для нас, так само і в наші дні Він явив себе для нас, про яких написано, що є в мене вівці іншого двора, і тих належить мені спасти. І якщо ми до категорії тих людей належимо, бо ми належимо до тої категорії, які належить нам спасіння, то і за нас та молитва: «Отче, я прошу Тебе, оцим людям я відкрив Твоє Слово, вони впізнали, вони зрозуміли, нехай вони Твою славу бачать, нехай вони не збиваються з дороги, хай бачать справедливу дорогу Божу». Написано, Он направляє ноги наші на путь спасіння. Як добре, коли ми бачиш або чувши про дорогу Божу, і наші ноги направляються на путь спасіння Його іменем. Коли людям, яких покалічені ноги бувають після аварії, коли їм направляють, то вони там часом буває і плачуть, і навіть буває зовсім такі важкі моменти для них. Але коли вже їм ноги направлять, і коли прямо вони йдуть їм або тими ногами, і потім кажуть: «Як добре, вже можна своїми ногами ходити». Тим більше в духовній цій справі, коли Він направляє наші ноги, деколи не геть це є приємно, хтось так не хоче сприйняти, не хоче все зрозуміти, але все-таки в кінечному результаті, як зрозуміє, де як поправиться, де як вийшов на дорогу Господню, каже: «Як добре буде з Господом». І тому, брати і сестри, для нас сьогодні проповідується слава Господня, явився Син Божий в славі своїй, і каже: «Він приготував спасіння для всіх народів. Не бійтесь, я звіщаю вам велику радість, яка буде для всіх народів». І та радість досягнула наших країв і наших сердець, наших сімей, щоб ми бачили славу Господню, трималися Божої дороги і прямували до вічності. Бо в нас на землі тут зовсім небагато часу. 70, написано, при більшій крепості 80. Ну, комусь, може, Бог дав більше дожити, прожити чи проживе. Але все-таки у цей відрізок часу, як важливо знайти дорогу Господню і йти нею. І не збитися з дороги, бачити славу Господню. За славою Господньою, нам раді трошки повіствували, скільки покушалося, як би його знищити, Сина Божого, скільки дітей на той час загинуло. І він каже: «І я піду поклонюся». Тільки скажіть, де він? І таких хитрих, лукавих людей, як тоді, так і сьогодні. Як би знищити славу Божу, щоб люди втратили спасіння? Але він прийшов, щоб ми мали спасіння. Бо написано, він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Тобто велика справа і велике діло дано для нас Богом через Ісуса Христа. Він спасе людей своїх від гріхів їх. Ті, які впізнали Бога, зрозуміли, визнали, мають спасіння. Каже, і їм я хочу дати спасіння. Дати їм спасіння, дати їм життя, щоб вони побачили славу Господню. Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Мені згадується один момент, і його хочу нагадати в нашому зібранні. Коли слава Господня відходила і відійшла від Ізраїля.
І які ми щасливі, що ця слава явилася в наші дні для нас. Написано, що Єзекіїль говорить, що я був, Господь взяв мені, показав видіння про ту славу, яка була в храмі. І в тому храмі люди дозволили собі, поставили ідола, ідоло ревнування, який возбуждав ревність біля того, біля святилища. І Бог каже, дивися, що вони роблять. Вони поставили ідола біля святилища, щоб моя слава відійшла від святилища. Що вони роблять? Подивися. І слава Господня почала віддалятися. І каже, я почав дивитися, як та слава віддалялася. З херовима зійшла. Зійшла до порогу дому, на подвір'я. І далі уходила. Я б сказав, зауважив, і при тому всьому, коли слава відступалася, відходила від того храму, і з тих, хто робив гнусності, робив непотребства, вони не зупинялися. Находилися люди, які розпускали, написано, 25 чоловік, які розпускали худую молву в городі Етом. Уявіть собі, слава Божа сходить, відходить від Ізраїля, з храму виходить, при тому всьому нікому до розуму не приходить. Що я роблю? Слава Господня віддаляється від святилища. І Бог каже, подивися, що там роблять священники. Подивися, я тобі покажу, прокопай стіну, побачиш за стіною, що вони там роблять. Ви знаєте, це досить серйозне питання, як для мене, що роблять там священники за тою стіною. Каже, я побачив на тих, в тих розписаних кімнатах, що вони робили, які гнусності. Каже, подивись, що вони роблять, що я буду робити з ними. Бог говорив про це велике серйозне питання. Хотів би такого трошки уступитися в своїй проповіді, деякий один приклад привести, і життя, життєвий приклад. Написано взагалі, що Он ізбрав нас царями і священниками Богу нашому. Я не хотів би говорити про конкретних священників, може, із цієї церкви чи іншої церкви, бо ми всі вибрані Господом, царями і священниками Богу нашому. В кожній сім'ї батько врахується як священник для своєї сім'ї, і написано для вас священники, для тих священників є заповідь Господня. Бо закона ішуть от усього закона шукають. Каже, тому що Он вісник Господа. І тому що Он вісник Господа, Бог таким вісникам, давши свої заповіді, як вони мають поступати, як вони мають хранити, і що має бути в їхніх устах. Якось мені прийшлось бути тут у вас, на вашій території, в одній хаті. І там був хлопчик в тій хаті, де я мав бути. 11 років йому. Хлопчина, він знав, що я мав бути в них. І він раненько збирався до школи, знав, що я прийду, він раніше знав про мене. І взяв мені, приготовив кімнату, де я маю бути, поставив тарілочку, накидав повний конфет, написав записочку, що ти можеш їсти, ще там записав щось, поставив мені комп'ютер, наготував там проповіді і псалми, і теж написав записку, як в тебе буде час, то будеш слухати оте, що тобі наготовив. Я подивився, саме перше, що було приємно, те, що він мені зробив, той хлопчик. Але пізніше вечором я сів до нього і питаюся, а що ти знав, що я люблю проповіді і псалми? Ти би якісь там мені мультиків не навключав, не наготовив, чи ще щось, що зараз так модно стало. Що ти знав? Він каже, а ти ж пастор, тобі це треба. Уявіть собі, в 11 років хлопчик розібрався, що треба священникові, тобі це треба. Це в 11 років. Ви знаєте, дивлячись на сьогодення, на реалії нашого життя, скільки тих, яких є не 11, а 31, і вони дивляться не проповіді, не псалми, а щось друге. Священник, от його ішуть відіння закону із усього, тому що он вісник Господа, а він вже далеко зайшов від Господа, далеко зайшов від святилища. Уявіть собі, це наш час такий прийшов. Такий безпечний прийшло. І каже, отче, я молю тебе, я хочу, щоб ці священники славу твою бачили. Або, отче, брати, сестри, чи не про нас та молитва, може, вже сьогодні? Господи, щоб ці священники нашого часу бачили твою славу, не відступали від твоїх істин. О, Дух Святий, Боже, славі, поможи. І на той час, в тому ж храмі, коли слава Господня відходила, відходить від святилища, каже, вона війшла до порогу, вийшла на подвір'я, вийшла на гори, і далі в Старому Заповіді не згадується, що слава Божа являлася в Ізраїлі. Уявіть собі, шкода, але слава Господня пішла.
і слава Господня з'явилася в ці дні народження Ісуса Христа. З'явилася слава Господня. Алілуя! Свят Господь Бог Еммануїл. Але написано, в той час не просто так все відбувалося, що слава відступалася, так мирно її відпускали. Там були люди, які скорбящі були, які не могли на те все дивитися. Як то слава Господня відступається, томилися серцем своїм. І каже, я бачив мужа в льняної одежі, який був припоясаний пісцом, і він йшов поміж них, і йому було сказано слово. Іди, но між народ, цей город, до тих людей. Там є люди, які скорблять серцем, томляться душею своєю. Знак на них постав. На цих людях, які скорблять про славу Господню. І разом за ним посилає карателів. І каже, не жалійте нікого. Ні від найстаршого до найменшого. Не жалійте. Тільки там є люди, на яких є знак поставлений на їхньому чолі. Тих не затрагуйте. О, Боже мій, наскільки Бог рахувався своєю славою, своєю силою, наскільки Він пильнував про ту славу, щоб вона була, і так дав великий наказ, щоб це все так відбувалося. Я дивлячись на сьогодення, брати і сестри, як часто славу Божу перевертають у привід на розпусту, і в багатьох людей немає страху. Навіть день народження Ісуса Христа, цей святковий день, вони дозволяють собі розваги, дозволяють всякі постанови, як будь-то ідола того самого часу поставили біля святилища, там, де мав би бути закон Божий, де пробідалися Божі істини, поставили ідола біля святилища, щоб слава Божа віддалялася, і щоб ми не спаслися. І немало є людей, які це все бачать, і скорбить їхнє серце, скорбить їхній дух, а ви отче про це, бо слава Господня віддаляється. Брати і сестри, я не хотів би, щоб від цього дому, такий гарний дом, прекрасний дом, щоб знаходились ті люди, які робили мерзості і розпускали худую молву о славі Божій. Там 25 чоловік розпускали худую молву про славу Божу, про храм, і щось, та слава віддалялася через тих людей. Я не хотів би так, щоб в цьому домі, або взагалі в наших домах молитви, були ті люди, які розпускають худую молву о славі присутності Божій, і казали, ми підемо в друге місце, ми будемо собі шукати другі очах, і ми будемо щось по-новому, трошки з розвагами, трошки ще якось по-іншому, ми підемо туди, брати і сестри. Я не хотів би так. Хай би цей дом, з який відстроєний для слави Божої, хай би тут і завжди являлася слава Господня. І Бог пообіцяв, я буду з вами, коли був построєний храм. Ах, Дух Святий, алілуя, а Боже, брати і сестри, но за своєю славою дивиться сам Господь. Як та слава має являтися і в наші дні. Тому, брати і сестри, як того часу були послані карателі для тих людей, які знівечували Божу славу, то я думаю і вірю на основі Писання, коли прийде час, і він пошле ангелів своїх і зберуть всіх тих, що чинили і любили беззаконня. О, Боже мій, вони зберуть і зв'яжуть їх, і будуть попалені вони вогнем вічним. І тому, брати і сестри, як важливо нам сьогодні бачити Божу славу біля святилища. Має бути ім'я Господнє, ніякий не ідол, ніякі не постанови, нічого інше. Має являтися слава Господня. Бо ми живемо в такий час, зовсім трудний час, я б сказав би, час, який вносить багато перемін і змін. Як важливо в ці наші дні бачити перед собою Господа. Каже, я відділ перед собою Господа, ах, Дух Божий. Алілуя! І в цьому собранні, як важливо бачити славу Господню. А Боже, вони, кажуть, замінили славу Божу в образ, який подобний чотириногим, ще чомусь подобне. І скільки таких моментів є на сьогоднішній день, якщо щось порівнювати, скільки славу Божу перетають якийсь то образ, щось поставлять, щось підставлять, і кінечний результат посміялися, і свято пройшло. Но як важливо, щоб наше свято, коли воно проходить, ми відчули присутність Божу у нашому житті і продовжували путь радіючи. Бо скільки тих людей, яких радость забрана, життя забране, а ти казав, Господи, я хочу бачити славу Твою, як я бачив Тебе у святилищі.
А Дух Святий, нам би хотілося в наших собраннях, і хочемо ми цього, щоб в наших собраннях, це в тому ж святилищі Господньому, так назву, являлася слава Господня. І тут ми отримали великий прибуток обновлення в своє життя. Бо народився Син Божий, Він спасе мене від моїх гріхів. І не тільки мене, а й сім'ю мою. Бо Він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Ах, Дух Святий, алілуя, і ця слава явилася для нас. Як важно, як добре прийняти ту Божу славу. Каже, Отче, я молю Тебе за них, тільки впізнали волю мою, які прийняли, які зрозуміли, які повірили, я молю Тебе, хай вони бачать славу Твою. Ах, Дух Божий, ах, Дух Святий. Алілуя! Хай Бог поможе для нас і в нашому житті, і в сьогоднішній вечір цей бачити славу Господню, чудеса Господні бачити. Ах, вірний Бог! Алілуя! Ну не дозволяємо собі, брати і сестри, якихось гнусностей, якихось пороків не дозволяємо. Хай ім'я Господнє славиться. А Отче, щоб страх Божий був на нас. А Отче, каже, є там люди, які переживають про це, томляться серцем, постав на них знак, брати і сестри, і нашого часу. Є люди, які переживають за Божу славу. Вони моляться, вони постяться. Для таких людей є вічність і є благословіння. Ах, Дух Святий, а Боже, каже, на стінах твоїх, Єрусалім, я поставив сторожей, вони не будуть умолкати ні днем, ні ночью, но сторожа сьогоднішнього часу, де стоїмо ми і в чому ми увлічені сьогодні. Сьогодні ми такий справили псалом, а вже його нам нагадували, де ж то є правда, звідки з'явилась, де вона нині на світі є. Там в Віфлеємі, в яснях родилась, а тепер в вірних серцях живе. І вона шукає, де поселитись, щоб родити овочі правди в серця людей. Де поселитися сьогодні? А Отче, в іноє время даже буває і трудно. Де поселитися? І той неправду говорить, а той далеко зайшов. Той стільки гнусності наробив. Куди іде той правди подітися, брати і сестри? Він шукає собі вірних людей, вірних рабов. А Отче, щоб там правда його поселилась. Щоб вісники вийшли на стіни, а Отче, там їх ставить Господь. І возвіщали про прихід Ісуса Христа. Абба, Отче, бо так як Він вознесся во славі, так в славі і явиться за своєю церквою. А вісники Господні должны возвіщати о приході Ісуса Христа і о великій любві Божій. Ах, Дух Святий, Абба, Отче, но що вісник дивиться сьогодні? І куди він устремлений? Що він знає? Ти же пастор, ти же знаєш, що тобі потрібно. Абба, Отче, якщо в 11 років розібрався, ще раз повернусь, що ми в наших руках, чи ми розібралися з своїм життям? Абба, Отче, і куди направлений наш слух і наші очі. Хай би була милость Божа сьогодні над нами і в цьому собранні. Алілуя! Алілуя! І вона та милость є об'явлена 2000 років назад. Явлю їм, каже, милость свою. А Отче, мишцю свою явлю їм. Говорить Господь, Він пообіцяв для нас, що Він явиться для нас. Він явився, Абба Отче. І в ці дні Він явився для нас, щоб ми жили свято і непорочно в етом мірі. Ах, Дух Божий! Алілуя! То сарама таудиш. Алілуя! Алілуя! Явився Син Божий, що ми бачимо славу Господню в наші дні. Ах, вірний Бог! Якщо бачимо, да благословить Господь. Якщо ми втратили пильність, десь очі повернулися, давайте во ім'я Господа навертаємося до Ісуса Христа. Отче, я хочу бачити славу Твою. Абба, Отче, казав Давид, як я бачив Тебе у святилищі. Абба, Отче, бо є моменти, коли людина, як будь-то на роздоріжжі, стоїть, як Асав казав, я чуть не поскользнулись ноги мої, поки не війшов у святилище. А він сказав, Господь, я живу на висоті небес і во святилище, а також смиренними і сокрушеними духом. Абба, Отче, щоб їхній дух оживляти, життя, щоб їхнє оживляти. Я живу там, говорить Господь. Абба, Отче, як добре зайти сьогодні в те святилище Божє, побачити свій кінець, життя своє побачити, побачити славу Господню в цей святковий день. І сьогодні зібрання, ідучи додому, повернутися новим чоловіком, славою Божою, в силі Божій, з оружієм Божим в правій і лівій руке. Абба, Отче, як священник, Абба, Отче, з правдою в устах сказати для дитини, дитино, те все, що ти, Боже, робив до цього часу, десь ти бігав, щось ти собою представляв, не треба тобі цього робити, зупинися, побач славу Господню, силу Господню зрозумій. Нам так необхідна сьогодні сила Божа. Ах, вірний і праведний. Або, Отче, скільки проблем сьогодні є, скільки переживань на землі. Скільки раз підносяться наші молитви. Боже, вступися. Боже, вступися. Як там необхідна слава Господня. Або, Отче, стоїть ли нам уходити від слави Божої? Ні, не стоїть. Або, Отче, арфараудиш.
Алілуя, амінь. Не стоїть у ході застави Божої. Стоїть зблизатися з ним. Написано, зблізься з ним. І будеш спокоєн. Через ето прийдет к тебе добро. Ах, намраудеш. Алілуя, амінь. Прийдет к тебе добро. А Отче, що бачити славу Господнюю. Ах, вірний і істинний Бог. Алілуя. Тому, браті і сестри, наше зібрання йде до закінчення. Я б хотів, щоб наше серце було зараз відкритим перед Господом. Боже, яви для мене славу Твою. Дай мені побачити. Ті люди, які були на тому полі, пастухи, налякалися страхом великим. Хай би сьогодні прийшов Божий страх. Або Отче, бо многі страх сьогодні тирають. Уйшов раз, другий раз пішов, зробив. А як сьогодні важливо було б, щоб прийшов Божий страх, більш робити не буду, більш обіжати не буду, більш говорити погано не буду, бо Господній страх посвятив моє сердечко. Ах, Дух Святий, я убоявся страхом великим, або Отче, але це радість була для тих людей. Я звішаю вам велику радість. І ви сказали, ідемо, побачимо, про що сказано було для нас. Абба, Отче, як добре, почувши те, що сказав Господь, і піти побачити, що ж Він сказав для мене. Абба, Отче, в цьому собранні відчути, що ж сказав Він для мене, про яку то святість, про яку славу, що сказав Він для мене, що я маю бачити в моїй сім'ї. Абба, Отче, комправу де не мене шені є. Абба, Отче, щоб спаслися всі мої діти, як написано про Ноя, з благовінням построїв свій ковчег, той ковчег, який сказав йому Господь. Як було б добре, щоб і в нас було благовіння і святость перед лицем Божиїм. Ах, Дух Святий, алілуя, ах, рамалаштаудес, алілуя, амінь. Як добре бути в присутності Божій, алілуя, як добре зайти в Його дороги, в Його путі, добре йти тими путями, як добре відчувати Його силу на собі. Ах, Дух Святий, або Отче, якщо втратили силу, сьогодні є сила у Господа. Он дає і зможем силу, крепость дає Господь, або Отче, і хліб дає, і життя дає. Я є життя, я є дорога, я є правда. Він життя, життя дающий. Арфараудес, кіндер фарамалаудеш. Алілуя, амінь. Він життя дающий наш Господь. Алілуя. Нехай кожний з нас Бог благословить. Брати і сестри, просто в цьому собранні ми відчуваємо ту Божу присутність, Божу благодать і Божу силу. І славу ми відчуваємо в цьому зібранні. Як важливо відкрити своє серце, щоб Він наповнив те наше серце. Як написано, открой уста, я наповню. Він наповнить серце до розливу. Абба, Отче, клайсу файдеш, алілуя. І Він наповнить, і підемо, продовжає путь, радуюсь, як і написано. Нехай кожний з нас Бог благословить, а Дух Святий нехай збудує той жертвенник в нашому серці, хай в нашому храмі являється слава Господня. Нехай вона не віддаляється той з місця до кінця порогу, на подвір'я і пішло. Скільки сьогодні таким путем забирають славу Божу, звідси то хор приберуть, щось друге поставлять на середину, ще щось там замінять, замінили істину Божою ложю до порога. І дивись, вже на горах. Вже в горах пішли, бо там їм стало добре сьогодні. І забули, як будь-то про дом молитві. Ні іної лі ето, а Боже, о Господи, збережи. Ах, Дух Святий, каже, я утішу їх у моєму домі молитві. Ах, Дух Святий, і той дом молитві даний для того, щоб нас утішить в його домі. Або Отче, вже були ці моменти, коли виходили, гріхи там прибрали, каже, як добре там, як добре. Но многі попали в п'єт беззаконія, там диявол їх позаймав. Брати і сестри, не стоять на горах шукати слави Господні тут, в домі молитві. Або Отче, у святилища шукати славу Господню. Або Отче, до кінця не розумію, по чому так сказав, але розумію, що слава Божа являється тут серед нас, в домі Божому, щоб спасти наші душі. Він прийшов, щоб спасти людей, життя дати. Он спасе людей своїх від гріхів їх. Арфаудес. Алібеде решаудес. Або Отче, рішай свою участь тепер. Єдин такий псалом. Маємо рішати свою участь. Де буду я участвувати? Чи в славі Божій, в силі Божій, чи в інших ділах етого міра? Ах, вірний Бог. Раміни штаудес. Алібеде, йому сьогодні нужні вірні роботники, почули б його голос і віддалися б на його поклик, і пішли його дорогою, бо йому потрібні ті добрі і вірні раби. Ах, фао, чараму, деші, не хвайдес. Алілуя, амінь. Хай кожний з нас Бог благословить, брати і сестри. Ми будемо жити до молитви. Хай кожний з нас Бог благословить. Відкриємо своє серце і стаємо для молитви. Амінь.